Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – патрульна поліція Миколаївщини. Про турботи її співробітників та про те, чим функції патрульної поліції відрізняються від функції патрульної міліції та Державтоінспекції, дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера. В студії – начальник управління патрульної поліції Миколаївської області, старший лейтенант поліції Віталій Даніла. Віталій, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-33. Віталій, будь ласка, з 1 квітня по 30 червня патрульна поліція Миколаївщини здійснює профілактичний захід під умовною назвою «Пішохід». Розкажіть про мету та завдання цієї операції і які заходи передбачаються у цей період. Будь ласка. По-перше, хотів би звернути увагу, що дійсно в нас проблема, в цій країні – те, що багато є порушень з боку пішоходів. Це залежить не від того, що є одна сторона медалі, це завжди є дві сторони. Є водій, який керує транспортним засобом, є також пішохід, який переходить дорогу або в встановленому місці на дозволений сигнал світлофору, або порушуючи правила дорожнього руху, нехтуючи своїм здоров'ям, а іноді і життям. Іноді ми проводимо постійну статистику. Так, ми коли бачимо їх певні цифри, ми вже боремося з наслідками. Але потрібно дивитися в першу чергову причину. Можна багато чого розповідати, що може зробити патрульна поліція. В першу чергу девіз у патрульній поліції всі такі, що так, ми повинні бути ініціаторами, ми повинні допомагати, ми повинні показувати проблематику, яка є в даній сфері, але самотужки ми це зробити не зможемо. Ми не зможемо подолати проблему, якщо ми будемо постійно кричати з екранів і розповідати, стільки пішоходів збито, стільки отримали травми, а, на жаль, серед цих травмованих є діти. Діти малого віку, і причини дуже великі. Тому було звернуто увагу керівництвом департаменту патрульної поліції щодо проведення даного заходу по всій Україні. І буде проводитись він, як ви бачите, майже два місяці. У нас вже ми провели певну статистику і є притягнуто з початку року, тільки задумайтесь, притягнуто до відповідальності, тобто за порушення правил дорожнього руху самих тільки пішоходів 726 чоловік. Це та цифра, яка є на сьогодні. Із них біля сотні – це ті пішоходи, які в стані алкогольного сп'яніння, які створюючи великий ризик як для себе, так і для інших учасників дорожнього руху. Тому було прийнято рішення провести таке профілактичне відпрацювання. Що мається на увазі відпрацювання пішохід? Це не як раніше було. Вийшли на вулиці, давайте побільше оформимо людей і все. На цьому ми закінчимо. Ні, ми починаємо дивитися причини. Яка причина травмування дітей? В першу чергу, це коли дитина, батько якої дали наушники, вона йде зі школи. Що вона робить? Вона одягає ці наушники, вона слухає музику, не звертаючись на дорогу, вона починає переходити. І вона починає переходити, не чуючи, що автомобіль їде справа або зліва, чи починає тормозити і тому подібне. Вона зненацька виходить на проїжджу частину, навіть на пішохідну дорожку, але зненацька. І водій, який думає, що якщо дитина зупинилась, вона дасть йому дорогу, в останній момент шагає на зебру. Ми це доводимо. Ми доводимо як дітям, що це небезпечно знаходитись на вулиці, переходити проїжджу частину навушника. Це небезпечно, в першу чергу, для них. І звертаємо увагу батьків самих. У нас є такі шкільні... Але це торкається і дорослих, адже коли дорослий йде в наушниках, він теж нічого не бачить і нічого не чує. Так, звісно. І ми от звертаємо увагу, в першу чергу, до дітей, але, на жаль, дорослі допускаються тих же самих помилок, як ви сказали. Вони також переходять дорогу. Тому шкільні офіцери поліції проводять профілактичні такі заходи і проводять бесіди з учнями, а також додатково ми запрошуємо і батьків. Проводяться певні батьківські збори прямо в школах, де і їм, батькам, разом з дітьми доводиться, що потрібно зробити і як себе поводити. Щоб в майбутньому вони звертали на дану увагу на цей момент. Інша сторона – це водії. Водіям ми також нагадуємо
І більше того, буде проводитися з залучанням дітей, їхніх батьків, і будуть проводитися акції по місту Миколаєву. І це в майбутньому ви побачите, де будуть стояти з певними плакатами, де будуть звертати увагу самих водіїв. І коли дитина буде стояти з певним таким дорослим лозунгом, водій подивиться, зменшить свою швидкість, подивиться і зрозуміє, так, можливо, пішохід може бути неправий, перейти не в установленому місці, але в першу чергу він повинен бути обачний і враховувати повністю дорожню обстановку. І тому дані заходи, чому 2 місяці, такий великий термін, для того, щоб ми встигли звернутися, як і на підприємствах, працювати з професійними водіями, які постійно проводять певні перевезення, постійно рухаються, наприклад, водії маршрутно-транспортних засобів. Це також велика категорія, і ці водії беруть на себе велику відповідальність. Вони перевозять пасажирів, відповідають за їхню безпеку і за безпеку оточуючих. Тому в першу чергу ми будемо проводити різноманітні, дуже різноманітні заходи. І ці заходи не будуть, вони не мали ще такого прецеденту. Буде проводитись, наприклад, 2 квітня, хочемо по всій Україні одноразово проведемо. І, наприклад, на пішоходах будуть певні надписи, зроблені патрульною поліцією, для того, щоб коли людина йде в наушниках, вона дивиться на зебру, і вона побачить перед надпис такий, що «Зніми наушники». Будь обачний, зніми наушники. І ми впевнені, що… І коли з'являться ці надписи? Ми 2 квітня буде проведено такий, роблю анонс, 2 квітня буде проведено це українське. 2 квітня? Віталій? Ні. Можливо, 2 травня? 2 травня, так, вибачаюсь. 2 травня, роблю такі анонси, 2 травня буде по всій Україні, будуть робити патрульні поліцейські певні такі надписи, самі різні, зніми наушники, візьми дитину за руку і таке інше. Також буде проведено різноманітні заходи, де будуть діти, наприклад, разом з батьками стояти і показувати на плакатах зменшити швидкість свою. Також будемо працювати з тими пішоходами. Ми знаємо, що є місця у нас в Миколаєві, такі місця, де концентрація порушень правил дорожнього руху пішоходами, вона зашкалює. І будемо проводити з ними роботу. Це не притягнення до відповідальності. Це в першу чергу, це будемо пояснювати і будемо звертати увагу на дану малечу, який стоїть з лозунгом, і будемо розповідати, що дана дитина також хоче дійти додому. Але ви своїм прикладом показуєте, як можна порушувати правила дорожнього руху. А якщо ви дорослий і порушуєте правила дорожнього руху, не в встановленому місці переходите, що можна сказати за тих наших діточок? Ну, звичайно. В першому кварталі 2019 року на дорогах Миколаївщини отримали травми 53 пішоходи, з них 16 дітей. Віталій, будь ласка, в першу чергу, що стало причиною цих травм? Цих травм стало причиною… Знову нехтують правилами дорожнього руху? По-перше, що нехтують правилами дорожнього руху, інше, я говорю, завжди є 2 сторони медалі. Це збільшена швидкість керування транспортним засобом, а також і нехтування правил дорожнього руху самим пішоходом. Якщо водій би і проїжджав би даний участок дороги зі швидкістю 50 км на годину, він би встигнув би зреагувати на дану подію і встигнув би адекватно затормозити, змінити швидкість і тому подібне. Але коли ми завжди всі спішимо, і один із тих моментів, коли ми звернулися до департаменту патрульної поліції, про те, що такі так звані радари, які працюють у нас на дорогах, потрібно вводити їх і в містах. Тому що в місті при дозволенні швидкості 50 км на годину водії керують транспортним засобом, і іноді більше сотні. А скільки дозволена? Яка дозволена швидкість? 50 км на годину. По місту 50. Раніше було 60, зараз 50. Так, це внесення зміни у зв'язку з тим, що, я ж говорю, ми починаємо боротися з тим не з наслідками, а з першою причиною. І коли ми побачили, що водій, який керує 60 км на годину по місті Миколаєві,
але не притягуються до відповідальності ще зверху 20 км, дається така вилка, для того, щоб не притягнути. Тобто він майже 80 км за годину може рухатись, не притягуючись до себе до відповідальності, не несучи ніякого покарання за це. І коли погода, наприклад, як зараз, дорога слизька, видимість дуже погана. Видимість погана. І чим більша швидкість, тим більше травмування даної особи. І тим більше, особливо для людей, які похилого віку, великий такий ризик, а також для дітей. Тому було прийнято рішення зменшити до 50, і, звісно, вилка стається 20 зверху, тобто до 70, навіть 69, можна ще їхати по місту максимальна швидкість. Але 70 і вище, то це вже буде притягуватись до відповідальності. І тому ми звернули на це увагу, і в першу чергу ми також звернули увагу на те, що потрібно радари і фіксація швидкісного режиму проводити в місті. Ми бачимо, що на трасах, наприклад, на автодорогах, було проведено, коли перше виставилися, навіть коли ми попереджували водіїв, і всі знали, робилися анонси по всій державі, що дійсно порушує великий швидкісний режим. Багато було критики до того, що от навіщо воно потрібно, дороги у нас погані і тому подібне. Але, як показала статистика, скільки було порушень правил дорожнього руху саме за швидкісним режимом, і скільки було дорожньо-транспортних пригод, коли порушуючи швидкісний режим і рухається автомобіль більше сотні кілометрів за годину, це завжди були жертви. Але ми повинні на своїй правосвідомості переконатися в тому, що дотримуюся правил дорожнього руху, дотримуюся безпечної швидкості, і кожен водій вернеться додому. До речі, про радари. Так. В жовтні 2018 року на дорогах Миколаївщини почали використовувати пристрої контролю за дотриманням водіями швидкісного режиму, так звані радари Трукам. Тоді за тим, як ваші співробітники його використовують, стежили наші кореспонденти Вікторія Андрушків та Ігор Чорний. Давайте подивимось і згадаємо, як це було. Давайте. Так, Віталій? Так. Будь ласка. Свій підрахунок розпочали о 12:10. За півгодини від зазначеного часу перевищили швидкість більше ніж на 20 км на годину три водії – мікроавтобусу, автобусу та легкового автомобілю. Ще за півгодини поліцейські зупинили за перевищення швидкості більше ніж на 20 км на годину чотири водії – двох легкових автомобілів та двох мікроавтобусів. Двоє водіїв сплатили штраф у розмірі 255 гривень за перевищення швидкості більше ніж на 20 км на годину, відповідно до частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більш як на 20 км на годину. Штраф за перевищення швидкості можуть на місці за наявності банківської карти. Патрульний автомобіль, обладнаний терміналом, це сплачується на місці. Або якщо людини немає при собі банківської карти, вона може сплатити даний штраф в будь-якому відділенні банку нашої держави протягом 15 днів. За годину на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ патрульні поліцейські зупинили 7 автомобілів, які перевищили швидкість більше ніж 20 км на годину, та винесли 7 постанов. Інспектор патрульної поліції Дмитро Колодко говорить, що більшість водіїв не сперечаються з патрульними і сплачують штрафи. Є невеликий відсоток, які реагують агресивно. Ну, це я вважаю, тому що 3 роки не проводилась фіксація швидкості, люди не звикли до цього.
За словами речника патрульної поліції у Миколаївській області Віталія Душко, за тиждень роботи патрульних на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ було винесено 116 постанов. Водії, які перевищили швидкість більше, ніж на 50 км на годину, встановлений швидкісний режим, це було 3 правопорушення. Всі інші – це перевищення від 20 до 49 км на годину, перевищення встановлених режимів швидкості. Нагадаємо, в Україні з 8 жовтня 2018 року в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення патрульні поліцейські почали використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів, пристрої вимірювання швидкості трука. До 15 жовтня працювали в тестовому режимі. З 16 жовтня патрульні поліцейські почали притягувати до відповідальності за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. І сьогодні ми говоримо про патрульну поліцію Миколаївщини та про операцію «Пішохід». Будь ласка, Віталій, чи можуть ці пристрої, про які ми щойно побачили в відеосюжеті наших колег зі служби новин, впливати на ситуацію на дорогах? І якщо, то як вони впливають? Звісно, можуть впливати, і в нас вже є певні підрахунки, але ми остаточно зробимо, коли ми до кінця року почекаємо, подивимося повністю загальну ситуацію і зробимо підрахунки, як було, наприклад, в 2018-2017 році, скільки на даних відрізках дороги було були дорожньо-транспортні пригоди з участю травмованих і з участю загиблих. Тому що, як я вже говорив, що загиблі – це пряме відношення до швидкісного режиму. Чим більше швидкісний режим, тим більше вірогідність того, що люди загинуть на автодорозі. І ми більш конкретно вже скажемо і покажемо це в цифрах. Тому що, да, розповідають там статистики і тому подібне, але цифри вони показують те, чи в яку сторону покращилась, чи не покращилася дана ситуація. І не випадково були вибрані дані відрізки дороги, так як на цих відрізках дороги було вказано, що саме в цьому моменті, наприклад, на населеному пункті Нечайне, де стоїть Трукам, і в інших місцях, там як дорожні транспортні пригоди, як з іншими учасниками дорожнього руху, так і з пішоходами, які переходили дорогу в тих чи інших місцях. Але вже коли всі знають, що там знаходиться вимірювач швидкісного режиму, і всі вже зменшують швидкість і більш обережно проїжджають дані участки. Навіть це набагато краще діє, ніж знак буде стояти і вказувати, що тут небезпечні ділянки дороги. До речі, я хотів би розвінчувати певні такі міфи, які спочатку так гуляли по інтернету, що Труками це незаконні і всі їхні виписані штрафи можна відбити. Так, були прецеденти. Було прийнято рішення першими інстанціями декілька рішень щодо незаконності використання Труками. В апеляційній інстанції всі ці рішення, і вони в першу чергу відслідковуються керівництвом департаменту патрульної поліції, і воно було показано вже на наших офіційних сайтах, що дані всі рішення було оскаржено, і апеляційна інстанція без права оскарження прийняли рішення нашу сторону, те, що дійсно Трукам – це законний спосіб вимірювання швидкості. І в законний спосіб притягується до відповідальності. А скажіть, будь ласка, ці Труками, вони можуть бути встановлені на інших автошляхах Миколаївщини? Звісно, можуть бути. І більше того, ми будемо збільшувати їхню кількість, так як ми бачимо ефективність даного вимірювального прибору. Наприклад, як я вже зазначав, що ми будемо їх вставляти в місті Миколаєві, і на певних відрізках, де ми бачимо, провели аналіз, бачимо, що там аварійність і важкі наслідки. Тобто, з певною великою швидкістю приїжджали дану дорогу, тому що, наприклад, проспект Центральний, який постійно, особливо в темну пору доби, деякі учасники дорожнього руху взагалі не відслідковують швидкісний режим. І тому ми будемо ставити, не говорю, що саме в цьому місці, але буде проведено аналіз і буде прийнято адекватне рішення, де вони будуть працювати. Дотримання швидкісного режиму – це ще і культура на дорогах. Можливо, і так? Звісно. Ми можемо контролювати постійно, нагадувати. Але те, що ми робимо, це ми намагаємося звернутися до правосвідомості кожного громадянина, щоб він
починав спочатку з себе дотримуватись правил дорожнього руху, пристебуватися паском безпеки, показувати дитині, де потрібно переходити дорогу, на що звертати увагу, на який сигнал світлофору переходити дорогу. І показувати власним прикладом. Чому ми постійно залучаємо дітей? Тому що дорослі, коли дивиться і бачить, що, як я говорю, що дитина переживає, в першу чергу, в неї виникає така правосвідомість, і вона вже з маличку, вона починає звертати на це увагу. І може звернути до дорослого і сказати, а чому ти так не робиш? Чому ти не переходиш на зелений сигнал світлофору? Ми завжди спішимо, ми біжимо кудись, а діти – це наше віддзеркалення. Тому потрібно звертати на них увагу і робити з них приклад дорослим, щоб вони також дотримувалися правил дорожнього руху. Тільки разом ми з суспільством зможемо змінити ситуацію. Не можна сказати, що безпека дорожнього руху вся залежить від патрульної поліції. Ми звертаємо на увагу, яка є проблематика, але разом з суспільством, дану проблему вирішимо. Віталій, є ще одне цікаве питання. Будь ласка, чим все ж таки патрульна поліція відрізняється від колишньої міліції та від державної автоінспекції? Будь ласка. Щодо, в першу чергу, це повноваження. Повноваження патрульного поліцейського значно збільшились. Повноваження патрульного поліцейського включає в себе, як раніше була патрульна постова служба, які слідкували за громадською безпекою в місті, там, в інших місцях відпочинку і тому подібне. Так і державної автоінспекції, які притягували до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. І також певні функціональні обов'язки є у нас дільничі. Тобто патрульний поліцейський, який заступає на службу, він може заступити сьогодні на патрулювання парку і дотримання громадської безпеки, і до того ж звертати увагу на порушення правил дорожнього руху, як пішоходами самими, так і водіями, які припарковуються, наприклад, зелена зона, порушення правил паркування на майданчику просто і тому подібне. Тобто ефективність одного поліцейського виросла. Але тут і виросла відповідальність. Відповідальність взагалі до поліції. Так, ми отримали великий кредит довіри від населення, коли ми запускалися. Так, у нас були помилки. Але не помиляється той, хто нічого не робить. Ми відкриті для суспільства, і ми, в першу чергу, що ми не приховуємо. Якщо є певний недолік, є певне недопрацювання, ми показуємо так. І відразу виправляємося. В першу чергу, це функціональні, те, що я говорив, функціональні обов'язки поліцейські. І хотів би звернути увагу на підготовку самих патрульних поліцейських. Патрульні поліцейські після проходження всіх тестів фізичної підготовки, він їде в департамент патрульної поліції, де вже за певний проміжок часу де навчаються патрульні поліцейські, де вже є певні звичаї, є певний порядок, і там з багатою функціональністю і набагато ті проблеми звертається увагу. Наприклад, якщо є нагальна потреба в наших реаліях звернути увагу на підготовку поліцейського в тих чи інших аспектах, наприклад, більше практичної підготовки, наприклад, більше складання адміністративних матеріалів, ми можемо це в ручному режимі змінити. Не потрібно змінювати, вносити якісь певні, зміни до законодавства для того, щоб ми достукались до даного навчального закладу, щоб провели зміни. Але є прямий зв'язок з навчальним закладом. Ми говоримо, будь ласка, зверніть увагу на ті чи інші аспекти. І навчання проводиться більш кваліфіковано. Тобто ви на місці вирішуєте проблему, так? Так. Так, звісно. Ми звертаємо на це увагу і вносяться корективи в навчанні. Віталій, у нас залишається 2 хвилини і на кожну з них по питанню. Добре? Добре. Так в чому ж полягає основна відмінність міліції, поліції від міліції? Це перше питання, 1 хвилина. В першу чергу, я хотів би звернути увагу, це перше, велика довіра громадян. І самі ж громадяни мають змогу вступити в поліцію, і провести своїм прикладом, і показати, які він зміни хоче. Не те, що критикувати багато,
щось робити дуже мало. І у кожного є змога. Головна характеристика – це вік з 21 року до 45. Це вікова категорія, коли ми набираємо до поліції. І будь-який громадянин, незважаючи на його освіту, головне, щоб була повна загальна освіта, може вступити до лав патрульної поліції, здавши певні нормативи. І власним прикладом показати, як він хоче змінити. Навчити, ми його навчимо. Покажемо, як це робити. Все зробимо. Головне, щоб громадяни самі брали участь у змінах цих. І друге питання. Будь ласка, які вимоги ставляться для тих, хто бажає вступити у ваші лави, в лави патрульної поліції? Перша і саме головна вимога – це вікова категорія, звісно, від 21 року до 45. Це вікова категорія, коли людина може подати анкету і, звісно, звернутися і працювати в управлінні патрульної поліції. Після навчання. Так, це по-перше, ви зазначили про так. Це. А ще? Друге – це добра фізична підготовка, тому що потрібно фізичну підготовку здати, пройти тестування, і після чого ми будемо проводити навчання. Головне, що якщо громадянин хоче це зробити, в нього є прагнення до роботи в патрульній поліції, ми його завжди допоможемо і будемо намагатися більш лояльно. Хотів би зазначити в першу чергу, що були такі моменти, коли громадянин спершу він подав анкету, не пройшов, він подає на другий, на третій раз, і він проходить, і він працює в управлінні патрульної поліції. Тобто ви чекаєте тих, хто бажає приєднатися до патрульної поліції? Активних наших громадян. Активних наших громадян, шановні активні громадяни, приєднуйтесь до патрульної поліції. Спасибі вам, Віталій, що ви були сьогодні у нас в студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.